бути готовим до бою. Фільм з першої його секунди змушує плакати. Стрічка «Реквієм» присвячена бійцям батальйону «Дніпро-1». «Лицарі неба» вже вдруге в Ужгороді. Вже вдруге його переглядає Ксенія, ділиться враженнями. В залі була мертва тиша, хоча із перших хвилин люди дійсно плакали, буквально із перших хвилин люди плакали і до останніх. Коли фільм закінчився, ніхто не міг, навіть встати просто ніхто не міг. Дуже сильний фільм про тих, хто пережив пекло, пекло на землі. Спогади рідних, друзів і побратимів загиблих воїнів у Іловайську – збірник історій, які неможливо дивитися без сліз. Микола – боєць АТО, який пережив війну і знає Іловайський котел не із фільму. Каже, організував показ фільму неспроста. Рівно 3 роки назад українським військовим вже вдалося заїхати в місто Іловайськ. Уже 17 серпня розпочались бої на околицях Іловайська, тому дата вибрана теж не просто так. Власне, стрічку жителі Ужгорода мали нагоду переглянути в рамках масштабної виставки для бійців-відмитців. Всеукраїнський аукціон картин організували, аби зібрати кошти для потреб бійців АТО. Є багато відомих імен, працює паралельно онлайн-аукціон, тобто можна картини всі придбати онлайн. Щодня тут у Совиному гнізді відбувається така як виставка, виставка-продаж, можна всі картини переглянути, подивитися їх вживу. Працює виставка із 12-ї години до 20-ї години у Совиному гнізді, 24 серпня. О 15-й годині так само тут у Совиному гнізді буде підбиття підсумків всієї акції. 60 авторів представили майже 100 робіт, які переглянути та й, власне, придбати можна у одному із залів Совиного гнізда. Серед робіт – графіка, твори сакрального мистецтва, пейзажі. Виставка триватиме до 24 серпня.